Автор проєкту скейт-парку – зараз десятикласник, а у спорті Ігор Беднюк з 3 років. Майже 10-річку на самокаті. 2 скейт-парки, навіть і повноцінні, на місто-мільйонник – це мало. Впевнений автор проєкту. Прийняв рішення участвувати, тому що банально немає інфраструктури в Дніпрі скейт-парків. Їх дуже мало. Нас їх пересчитати на половині пальців одної руки. Цей скейт-парк планується як іменно для всього міста. Я впевнений, що в нього будуть з'їжджатися всі, тому що в ньому буде те, що потрібно Дніпру, райдерам із Дніпра і чого зараз нету. Авторкою проєкту скейт-парку офіційно вказана мама Єгора Богдана Дігтярьова. Вимушений крок, бо сину ще немає потрібних 16 років. Родина активно підтримує хлопця. Допомагали із оформленням заявки проєкту, складанням кошторису, розповсюдженням інформації і таке інше. Моя основна нагрузка – це розпространення, розказати людям, что не только тротуары, лампочки городу нужны, но еще и нужно и развивать инфраструктуру. Харьков, Львов, Полтава, они уже имеют по 2-3 такие классные площадки. Про заграницу я вообще молчу, потому что любая поездка за границу, мы едем тоже самокатом. Им обязательно программа, посещаем там парк. І це, звісно, нам ще туди стремиться і стремиться. Станом на 29 вересня за проєкт скейт-парку на проспекті Поля свої голоси віддали майже 1000 містян. Олена і Тетяна мешкають неподалік. Про цей проєкт почули від самих авторів. Кажуть, скейт-парк потрібний і з радістю проголосують. Ми зараз активно займаємося збором голосів, щоб построїли все-таки скейт-парк уже в Дніпрі для нас. Всіх райдерів, які катаються, це дуже важливо. Дівчата, хлопці. Ну, я за то, щоб чим-то займалися, спорт, там, ну, чим-то розвлекались, чим ходити там десь по під'їздам або шататися непонятно де. Звісно, потрібні. Діти зараз прив'язані до комп'ютера, прив'язані до телефонів, гаджетам, тому друг друга вони не знають. Общаться не могут, здоровый образ жизни не ведут, поэтому как минимум вышли на улицу, объединенные общей идеей, общим увлечением на природе друг с другом поговорить, а не сидеть только в телефонах и в гаджетах. До кінця голосування залишився тиждень. Якщо зацікавив проект, номер для голосування 423. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.